Близько 20 тисяч угод з сімейними лікарями наразі уклали прилучани. Це становить десь 40-45% від загальної кількості дорослого населення, якого в Прилуках 45 тисяч, і обслуговується воно в 11 сімейних лікарів у 7 амбулаторіях. Декларація – це такий договір між лікарем і пацієнтом, мешканцем міста, яка, в принципі, повинна укладатися 100%. Питання такого не повинно взагалі виникати, чи укладати мені декларацію з лікарем, чи не укладати. Краще, якщо ви ще не визначилися на сьогоднішній день, з ким укласти вам угоду, з яким лікарем первинної медичної допомоги, укладіть її хоча б з тим своїм лікарем попереднім, який вас обслуговував. Надалі воно все стане на свої місця. Тобто пацієнт зможе переукласти угоду з іншим лікарем, якого бере більш свідомо. Але і для цього є деякі часові рамки. До кінця 2018 року медична допомога первинна буде надаватися всім без обмеження, хто уклав декларації, хто не уклав декларації. Однозначно всі отримають первинну медичну допомогу. А що стосується 2019 року, то вже з січня місяця 2019 року все-таки МОЗ попереджує і, звертаючи увагу на всі ці нормативні акти, які ми отримуємо із управління охорони здоров'я, із Міністерства охорони здоров'я, то все-таки із січня місяця первинна медична допомога для тих людей, які не уклали декларацію, буде вартувати якусь суму, певну суму коштів. А вартість цих послуг на рівні первинної медичної допомоги, вона нам наразі ще не надійшла, але що вона вже розроблена, це вже знаю точно. Тобто, укладайте угоду, декларацію з лікарями первинної медичної допомоги, до грудня місяця у вас іще є час. Водночас медики закликають не створювати ажіотаж, адже лікарі, окрім підписання угод, проводять і планові прийоми пацієнтів. А попередньо домовитися про час, коли можна прийти в амбулаторію сімейної медицини. У багатьох мешканців є телефони медичних сестер, амбулаторій, вони, до речі, є на сайті міської ради, телефони амбулаторій. Перетелефонуйте, будь ласка, уточніть, з тим лікарем зв'яжіться, з яким ви хочете укласти, маєте бажання укласти декларацію. Уточніть із ним, будь ласка, коли вам краще з'явитися до цього лікаря, надайте копію паспорта, якщо ви хочете просто надати документи свої, а потім в телефонному режимі з лікарем підтримувати зв'язок і укласти таким чином декларацію. Якщо ви хочете просто прийти і тут же укласти декларацію, значить визначитися із лікарем, коли краще. Визначившись із часом, можна відправлятися до лікаря укладати угоду. Нагадаємо, для цього із собою потрібно мати оригінал чи копію паспорта та ідентифікаційного коду, а ще такі ж документи свого представника, тобто особи, до якої медики зможуть звернутися в разі, якщо пацієнт буде не в змозі через свій стан самостійно прийняти необхідне рішення. Я закликаю всіх укласти все-таки угоду із лікарем первинної медичної допомоги. І я так думаю, що десь до жовтня-листопада місяця це треба зробити обов'язково всім.